Всім привіт, друзі! З вами Лев. Сьогодні ми будемо збирати спікермена. Титана. Точніше. Я зробив його ось таким. Почнемо ми з голови. Ось така вона в нас. Зараз буду показувати, як її збирати. Так, спочатку нам треба зробити низ голови. Беремо пімпочку 1х1 кругу. Потім беремо деталь 2х2. Ставимо ось таким образом. І на неї ось так ось ставимо два, ну, плити 2х1. Іменно ось такі, не які другі, ось такі плити кольору різного можна. І в нас повинно зробитися ось так. Далі беремо плитку 2х3 і вставляємо ось так. Потім це відкладуємо. Беремо прик 2х1 з боковими кріпленнями. Це в нас вже колонки. Я замість красних оранжеву квадратну зробив. І тут кругленьку, як на картинці. І беремо ще 1х1 прик з боковим кріпленням. І в нас щось ось таке повинно зробитися. Кліпимо. Ой-ой-ой. Кліпимо ось так. Дивіться. Хопа. Хопа. Ось так кліпимо. Потім беремо два прики 1х1. Один цей прик ставимо сюди, другий прик ставимо сюди. І в нас повинно вийти ось таке. Далі беремо ще один прик з боковим кріпленням. Я на нього також цю полупрозрачну детальку поставив. І ставлю ось так. Потім ще. Так, зараз зачухалось. Все. Так, потім, дивіться. Нам потрібна ось така деталь. На неї червону колоночку. Ось така кругленька пімпочка. На кругленьку пімпочку ставляємо плитку 1х1, на плитку 1х1 ще одну, і потім ось такий тайл 1х1. Ставляємо ось так. Потім ми беремо прик 1х1, беремо ось таку штукенцію і на неї червону колонку. Ставимо. Ой-ой-ой. Так, зачекайте трішки, я зараз. Я трішки криворукий, я зараз. О, все, дістав. Я дістав.
Встановлюємо ось так. І так ще одну штукенцію. Ось що в нас вийшло. Потім, дивіться, встановлюємо це ось так. Ось. Тепер це ще потім. Тепер це відкладемо поки що. І дивіться, беремо дві детальки. Блін. Я на українській не так виразно вмію розмовляти. Ось такі дві деталі. Ось один на один і один на один. Ось так вставляємо. І беремо, ставлюємо ось таку штукенцію і так зараз бачите, ось таку штукенцію. І так само ще одну встановлюємо ось так. І тепер в голові, ну, щоб зробити голову, треба зачепити оці детальки. Я зараз розчеплю. О, беремо детальки один на один, плитку, і тайл один на один. На плитку один на один вставляємо тайл. І потім беремо ось таку детальку. Ставляємо тайл один на один з круглою формою. Щіпляємо. І в нас треба, щоб зробилися ось такі дві штучки. Встановлюємо. Ось так. О. І в нас ось така голова. Так, тепер це ми відкладуємо в сторону. Зараз буду показувати, як зробити, ну, внутрішній тулуб. Він, як бачите, ось так виглядає. Зараз буду показувати, як він збирається. Так. Тепер дивіться. Беремо ось такі деталі. Дві плитки 2 на 4. І встановлюємо їх одна на одну. Потім беремо два прики 2 на 4, встановлюємо одна на одну. І ось так їх скріпляємо. Потім. Так, оце я приберу. Це потім. Але, ну, зараз будемо. Беремо ось такі чорні детальки і на них детальки один на один, дві штуки, в ось такому розположенні, або одну деталь один на два. І встановлюємо. Робимо так чотири детальки. Потім беремо із них дві і встановлюємо ось так.
Так само встановлюємо другу частину. Потім, дивіться, беремо оцю детальку і сюди встановлюємо. І в нас повинне зробитися ось таке. Потім беремо ще ось таку детальку і встановлюємо. Тулуб готовий. Тепер можна на нього встановити голову. Я ж правильно? Так, правильно. Дивіться, треба, щоб зі спини оці пімпочки були нижче оцих пімпочок. Повинно бути ось так. Так, відкладуємо. Зараз будемо робити передню частину тулуба. Зараз покажу, як вона збирається. Так, дивіться, беремо деталь 2 на 6. Тут встановлюємо детальку 1 на 1. Беремо деталь 2 на 3, ось таку. І тут повинні бути два тайли червоного кольору, але в мене не знайшлось. Я замінив два червоних жовтим. Так, потім беремо ось такий тайл. 2 на 2 встановлюємо тут. Потім беремо ще одну деталь. 2 на 6 робимо те ж саме, тільки в зеркальному положенні. Встановлюємо. Тепер беремо ось таку деталь двійну. Встановлюємо тут. Потім беремо два скоси, один на один. Встановлюємо тут. Потім беремо два тайли, один на два. Встановлюємо тут. Далі беремо дві плитки. Один на два встановлюємо. Тут беремо дві решетки. Встановлюємо. Так, вибачте. Я зараз. Так, вибачте, вибачте. Так, я зараз все зроблю. Тепер це трішки відкладуємо. Беремо ось таку деталь і ось таку деталь. Складуємо. В нас такі дві детальки. Встановлюємо. Передній корпус готовий. Можна встановлювати. У нас получається ось такий. Відкладуємо. Зараз ми будемо збирати джетпак. Так. Беремо деталь 4 на 6. Ось така деталька. Потім беремо ось такі детальки, 4 штуки. Встановлюємо ось так. Раз, два. Тут третя і четверта. Потім беремо
дві таких детальки. Встановлюємо тут. Дивіться, під наклоном. Так, беремо деталь 2х4. На неї ось так. Встановлюємо тайл або 2х3 тайл, або дві детальки 1х3. Ось такі. Потім беремо ось таку детальку і встановлюємо сюди. Тепер ось так встановлюємо. У нас виходить прекрасно. Так, тепер беремо деталь 1х3, потім тайл 1х2 встановлюємо, потім ось цю штукенцію і встановлюємо сюди. І таку другу деталь. Тепер беремо. Бачите? Бачите, які в мене детальки є? Беремо 1х1 деталь. І беремо ось цю. Ну, і беремо ось цю червону, або якщо у вас є другого кольору, то беріть того кольору. Ставляємо ось так. Головне, щоб вони були в дзеркальному положенні. Міняємо їх місцями. І робимо ось так. Хопа, хопа. Так, джетпак зібраний. Тепер беремо, робимо ось так. Відкладемо. Тепер ми будемо збирати перехід, ну, копчик, так сказати. Ну, перехід на ноги. Зараз покажу, як його робити. Так, зараз беремо дві ось такі детальки і цепляємо одна на одну. Потім беремо прик 1х2, цепляємо посередині, беремо два прика з боковим кріпленням і встановлюємо так. Тепер беремо і встановлюємо тут. Мені кажеться, треба було першим починати робити перехід на ноги, а потім джетпак, ну, вже як є. Так, а тепер будемо робити ноги. Зараз покажу, як. Так, зараз беремо ось таку детальку. Так, дай. Я трішки підзабув, як робити ногу, тому тільки розібрав і тільки забув. Так, добре. Будемо оприділятися по цій ногці. Так, беремо ось таку штуку, ось таку деталь. Беремо, встановлюємо.
Беремо ось таку деталь, встановлюємо. Забув показати. Беремо ось такі деталі. Потім беремо ось таку детальку і на неї чіпляємо ось таку детальку. Вона виглядає ось так. Так. Чіпляємо ось так. Тепер беремо ось таку деталь, чіпляємо. Я ж правильно все роблю, так. Тепер беремо ось таку деталь. Хопа. Тепер беремо ось таку деталь, чіпляємо. Беремо ось таку деталь. Чіпляємо і беремо ось таку деталь. Чіпляємо. Хопа. А ну, я правильно все збираю? Так, все правильно. Тепер беремо ось такий скос. І встановлюємо. Робимо все те ж саме, але... Стоп. Я щось тут забув? Ні, не забув. Так. Робимо все те ж саме, тільки дивіться, чим вони відрізняються. Ось. Ось цими скосами. Робимо корпус те ж саме, але скоси ось так встановлюємо. Тепер беремо наш тулуб і дивіться. Встановлюємо ось так. І тепер він в нас вже може стояти. Так, я щось не те зробив тут. Або це зіскочило просто. О. Все. Тепер нам треба зробити оці колонки і руки. Так, перепутати тут неможливо. Тому іди ось сюди. Зараз буду показувати, як збирати. Так. Спочатку робимо плече. Ну і друге плече. Ось. Ось такі плечі повинні бути. Беремо. Ось таку детальку встановлюємо сюди ось таку детальку і таку ж саму детальку встановлюємо під низ. Беремо тайл 1 на 2 встановлюємо. Робимо те ж саме, але оці дві детальки, ті, що знизу, не переставляємо. Так. І в нас плечі. Так. Це відвигаємо. Так, тепер. Так. Оце у нас вставляється от сюди. А оце сюди. Так. Зараз... Ой, не те. Ось така деталька буде. Зараз беремо деталь 2 на 1. Ой, 2 на 4.
Скос встановлюємо сюди і беремо ось таку деталь. Дивіться. Ось таку деталь. Сюди встановлюємо. Так, зараз. Зараз. Ой. Сюди. Так, це потім знадобиться. Сюди ми встановлюємо деталь один на один. Потім встановлюємо деталь один на два. І це ми встановлюємо сюди. Потім беремо ось таку детальку. Сюди ескіз. І встановлюємо сюди. Потім нам потрібні оці детальки. Беремо плитку 2 на 4. На неї встановлюємо ось таку детальку 1 на 2. І потім ось сюди встановлюємо деталь. Один на один. Тайл. Один на один. Так, зараз. Так. Потім беремо деталь 2 на 2 на 1, встановлюємо сюди. Беремо 2 на 1 таку ж саму можна, встановлюємо сюди. Потім беремо, встановлюємо сюди. Беремо наше оце плече беремо і я забув щось. Беремо таку ж, ну, таку детальку, на неї тайл один на один і встановлюємо сюди. Тепер вже можна встановлювати цю детальку сюди. Беремо наше плече. І можна встановлювати вже нашу руку. Так, це постій. Зараз все буде. Так, плече я теж встановлю. О! Так, тепер беремо, робимо оці моменти такі ж самі, але тайл один на один встановлюємо вже тут. Потім беремо таку ж саму, але в дзеркальному положенні, ось таку деталь. І, ну, встановлюємо так само тайли. Зціпляємо. Потім беремо ось таку деталь. Ось таку деталь. І на неї тайл один на один. Встановлюємо. Якщо... Я забув сказати. Якщо вам... трішки не встигаєте, можете поставити на паузу і збирати. Потім ми теж беремо ось таку деталь. Так, зараз. Ну, робимо практично так же само, але скос тепер повинен бути тут. А оці детальки повинні дивитися ось сюди. Потім беремо ось цю деталь, встановлюємо тут.
Потім ось так встановлюємо. І вже можна чіпляти. Так, тепер будемо збирати колонки. Зараз будемо збирати, почекайте. Так, спочатку треба приготувати ось таку деталь. Беремо деталь 2 на 6. Встановлюємо сюди пімпочку кругленьку. Сюди пімпочку кругленьку. А тут беремо деталь 2 на 1 з однією пімпочкою, ось такою. І встановлюємо сюди ще червону пімпочку. Це ми відкладуємо. І нам таких 2 штуки понадобиться. Так, тепер беремо і робимо ось таку конструкцію. Ну, це я я замінив тут деталь. Я не знайшов такої. Тому замінив. Беремо ось таку, ну, складуємо прик 2 на 2. І тут ще плитка 2 на 2. Потім ми, ну, я зараз беремо ось таку деталь, вставляємо тут. Потім беремо деталь 2, 2 на 1. Вставляємо сюди. Потім беремо 2 плитки 2 на 2. Вставляємо сюди. Потім беремо 2 прики 2 на 1. Ой, 2 прики 2 на 2. Вставляємо ось таким образом. І зверху тайли. Я встановив такі. Потім беремо і вставляємо ось таким образом. У нас колонка. Але потрібно 2 такі колонки. І зараз треба зробити 2 останні штриха. Ну, перший я вже зробив. І другий штрих. Давай. Чого ж ти не вставляєшся так? І в нас, ну, це моя собака зараз двері відкрила. Так. Ось. У нас получився ось такий спікермен. Титан. Я робив це сам. Спікермен Титан у нас вийшов. Він дуже крутий. Сподіваюся, вам подобається. Ну що ж. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення.